Вітаю, друзі! Учора був дуже тяжкий день для матеріалістів, для їхньої свідомості. Уявіть собі, блискавка влучає біля капища Збройних сил Росії, влучає в день хрещення Русі, яке відзначають в цей день в Росії, і влучає прямо практично під час виступу Путіна на дні військово-морських сил Росії, де він знов комусь погрожував флотом, да, російським, після того, як більша частина флоту розбіглася з Чорного моря і Азовського. І це, нагадаю, біля того самого капища Збройних сил Росії, де фактично зберігається портрет у вигляді ікони самого Путіна, де на стінах намальовані портрети Путіна, Шойгу та інших військових злочинців. Ну, коротше, неймовірне блюзнірство, похмуре блюзнірство і жодного, здається, натяку на дух християнства, на світлий дух християнства, а швидше схоже на якесь капище ідолян. Неймовірно похмуре при цьому. Ну і все це в парку, де виставлені трофеї з війни, так звані трофеї з війни в Україні. В день хрещення Русі і практично в момент виступу Путіна. Скажіть, будь ласка, бувають такі збіги? Я поважаю дуже атеїстів. Прекрасно їх розумію, як це добре себе відчувати. Ну, скажімо, як і гріє думка, що вони вершина в світі хаосу, да, вищі істоти в світі хаосу, а не якась там інфузорія, туфілька. Але як вам такий збіг обставин? До речі, я пам'ятаю і багато інших збігів обставин, які так само були вражаючими особисто для мене. Ну, наприклад, веселка в 2009 році, хто пам'ятає, веселка над Святою Софією в момент служби, коли там проходила служба Вселенського патріарха Варфоломія. Уявіть собі, це було щось. Я тоді, до речі, коментував в прямому ефірі кількох телеканалів одразу цю подію. І забігають журналісти і кажуть: «Ти бачив веселку, веселка над Софією». Коротше, журналісти її навіть показували, не в камеру потрапила. І це був сухий такий день посеред дня, там десь близько 3-4 дня, абсолютно сухий. Ну, нічого, що називається, не вказувало. І ця Софія, і ця веселка якраз акуратно біля, навколо Софії. Кругла така, не напівкругла, а практично кругла. Сухий, спекотний день. Коли веселка, велике диво. Нагадаю, що в Біблії написано, що веселка – це знак зв'язку між людиною і Богом. Веселку, я вам покладаю веселку мою у хмарі, щоб вона була знаменням завіту між мною і між землею. Написано в Біблії, між мною, тобто між Богом. От. І цікава була реакція одного російського журналіста, що яку я почув теж. «Ані вже і радугу проплатили». Уявіть собі реакція. От. А ось випадок перед війною на Благовіщення. Я зайшов в Володимирський собор. І теж для мене таке, ну, збіг. Хтось скаже, збіг, матеріалісти. Але от я, ну, дивлюся на ікону Богородицю з немовлям і не бачу на це Благовіщення, ну, тому що зір не дуже. І така думка: «Боже, дай мені оце побачити». І в цей момент хтось вмикає світло. А його там вмикають раз на день, можливо, те світло. А може, ну, я не знаю скільки. От. І для мене це було теж достатньо переконливо. До речі, на Благовіщення через рік я всім ходив, розповідав, що російський фронт під Києвом обвалиться на Благовіщення. До Благовіщення обвалиться. Такий обвалився ще раніше, навіть на тиждень раніше. Тому що Благовіщення – це 7 квітня. І інше співпадіння, знов-таки випробовування матеріалістів. Обидві революції почалися у нас коли? На день святого Архангела Михаїла, Божої сили, символа Божої сили, який ми святкуємо всі. Він зображений на гербі Києва, по-перше. А по-друге, є символом перемоги над злом, в боротьбі зі світовим злом. І от ми цей день святого Архангела Михаїла визволилися від колосальної загрози для нашої країни, для нашого народу. Ну, скажіть,
Навіть для матеріалістів і, можливо, для них у першу чергу те, що трапляється раз, це якась випадковість, да? А що двічі, то має вже бути закономірністю і змусити задуматись, так само, як вчорашні ці всі збіги. Да? От. Тому є ще один дуже цікавий збіг, який я особисто, ну, якось так до нього дійшов, чисто емпірично. Бачив колись в Швейцарії прапори швейцарські, думаю, о, Швейцарія ж щасливо тут живуть люди. І вони такі червоні і з білим хрестом, практично як козацькі. Потім подивився, відкрив журнал, ну цей з прапорами, така енциклопедія. І читаю, у яких ще країн відповідно хрести. І читаю Данія раз. Одна з найбільш розвинутих країн в світі. Щасливішу. Хто знає такий термін «хюге» – «щасливе датське життя» – це, власне, про них. Норвегія – найбагатша країна, яка має просто трильйони в своєму загашнику. Ісландія – дуже-дуже класна країна, в якій стадіон в кожному селі, стадіон під хокей, стадіон під все, де фільмів знімається неймовірна кількість. Всі пішли в кіно, всі ісландці. Швеція, яка є зразком спокійного і, так би мовити, гідного, достойного життя вже багато-багато століть. Ну і Британія, і всі її країни британської співдружності, яка керує морями, і взагалі англосакси, як ми знаємо. Да. Англія і Шотландія теж хрестина на прапорах. Ну і інший полюс. Полюс насильства, да, символа насильства. Тепер подивимось на ці прапори цих країн. Країна така африканська Мозамбік, де війна йшла там, ну, практично завжди, да? Країна Зімбабве. Що це таке? Це країна, які нещодавно спочатку власну валюту повністю скасували, і все ходило через долари, а зараз заборонили, і всі ходили з такими тачками з місцевими грішми. Тому що за цю тачку можна було купити просто макулатури. Ну, гроші перетворились на ніщо. Ну, коротше, злидні, неймовірні. Зімбабве. Розлякали там фермерів білих, коротше. Ну, Буркіна-Фасо, це нещодавно російським другом стала країна. Ну, і Східний Тімор. Тобто, це там, де автомати Калашникова. От подумайте про це, шановні атеїсти, яких я дуже-дуже, ще раз підкреслюю, поважаю. І згоден з визначенням одного філософа сучасності, який сказав, що атеїсти нагадують йому дітей, які розповідають, що в них ніколи не було тата. А Рейган, теж один з моїх улюбленців, він сказав, що ну, атеїсти — це такі люди, коли ти їх запросиш в якийсь ресторан на шикарну, значить, шикарну п'янку там, і взагалі обід дуже чудовий, чудернацький, нагодуєш їх усім, а вони сидять і філософствують і кажуть: я думаю, що кухаря ніколи не існувало. От. Френсіс Бекон. До речі, серед фізиків дуже багато таких, можна сказати, релігійних людей. Да? От Френсіс Бекон. Він казав, що атеїзм — це тонкий лід, яким одна людина здатна перейти, а цілий народ проломиться у безодню. А Бліз Паскаль казав, що людина, яка вірить, після смерті не втрачає нічого, а людина, яка не вірить, втрачає все. І тому історики також бачать, який є наслідок еволюції. От, наприклад, що таке 2000 років тому? Це коли людей в цирках згодовували тваринами, а решти плескали в долоньки. От зараз в цивілізованих країнах християнського кола, які є християнами по духу, такого, звичайно, вже неможливо. І подумайте ще над тим, чому, наприклад, весь прогрес, ну, принаймні в ранньому середньовіччі, він був навколо монастирів. Всі вчені навколо монастирів, всі там Острозька академія у нас і так далі, Києво-Братська школа, Києво-Могилянська академія, чому вони так пов'язані міцно з релігійними братствами. Ну, чому? Тому що правду казали люди, що мале знання веде від Бога, а велике до Бога. От вичитав одну цитату Тайри, яка була в полоні.
Московицькому, яка каже, що атеїстів на нулі я не зустрічала жодного. Коли пахне смаженим, всі згадують про Бога. Занадто багато див там відбувається. Пояснити одне, що якось можна, друге за вуха притягнути, а третій випадок з бігом обставин вже ніяк не пояснити. Не натягується, як сова на глобус. А от і про ці, власне кажучи, випадки, да? Ну, в радянські часи дискредитували, звичайно, релігію, спеціально анекдоти всілякі вигадували, спеціально змушували людей танцювати на іконах, уявіть собі, щоб зламати морально людей, запрошували їх в церкву, відповідно, як в клуб, да, робили з церков клуби і танцювали там на іконах, а хто не потанцював, того в Сибір. Для чого це все робилося? Тому що коли у людей вища мотивація, тоталітарним державам з ними працювати значно важче, значно важче. Коли дуже примітивна мотивація, отак як Сталін зі своїм оцим оточенням, коли в них дуже така проста, абсолютно примітивна мотивація, кинув кісточку, вони так реагують, кинув удари, вони так реагують. Все прораховано, відповідно, для тоталітаризму дуже легко з ними мати справу. От. І треба сказати, що в радянські часи пояснювали, що всі оці позитиви релігійності, які були очевидні і тоді, в тому числі. Ну, наприклад, та очевидна річ, що релігійні люди живуть довше, трошечки, ну, трошечки років на 5, на 6, на 7. В середньому. Ті, які ходять в церкву, в Америці ці дослідження проходили, та сама історія, 4-6 років. Хто хоче, може подивитися, це будь-де. І в радянські часи, як це пояснити? От не знали, як це пояснити. І казали, що це причина в тому, що бабуськи в церквах підступні такі розминають собі спину. Да? Вони спину розминають, займаються фізкультурою через це. От такі. Я вже не кажу, от я розказав про ці країни християнські. А є ще країни, ну, от, власне, Америка найбільш розвинута, да. Південна Корея – це просто неймовірна країна з неймовірними досягненнями. Вона практично наполовину християнська, і вся еліта там уже з 60-х країн вся християнська. І президент їхній, який приїжджав в Україну, він християнин і приходив до нас в Софійський собор. Тому ті, хто розповідають, що... Ну, в Радянському Союзі було... Така установка. Казати, що релігія – це щось старе, як в це можна вірити, щось древнє і так далі, і так далі. Ну, подивіться на результат. В радянські часи атеїзм був 98% декларований. І де зараз ділися ті атеїсти? Що таке прогрес і що таке не прогрес? І де, власне кажучи, прогрес? Ну, я вже не кажу про Америку, яка є достатньо набожною країною. От. А ще є такий факт. Простий, але мені здається, що він ілюстративний. Що Бог дає всім те, що вони хочуть. От, наприклад, що він дав американцям? Безліч шляхів для реалізації, для бізнесу. Американці хочуть бізнес, да. Французам безліч краси, дуже красива країна. Євреям дуже багато грошей, да. Є навіть такий анекдот про євреїв. От сидять там два євреї, один іншому каже. Да, важко нам все дається євреям, важко. А другий каже, да, важко, зате все. А росіяни хотіли загарбати чужих багато земель, він їм дав тундри багато, бачите. Кажуть, що там де поменше людей. І у них тундра. А українці довго хотіли, довго казали, слава Україні, героям слава. Хотіли свободи, і він дав їм славетну країну і багато героїв. Треба сказати, що вся нинішня практична культура європейська, це дуже чітко мають розуміти, що навіть атеїстична, навіть ті люди, які вважають себе, ну, агностиками, ті, хто не знають, да, все одно коди культурні, мистецтво все, все воно було створено в релігійному християнському контексті. Оце мистецтво, яке називається світовим мистецтвом, воно створено на релігійній основі десь на відсотків 80-90. Особливо у високих ці часи Ренесансу і так далі.
Музика, якщо ви послухаєте найбільших композиторів, а вони, як правило, з християнських країн, ну, я не знаю, про що тут говорити, вона майже відсотків на 60 вона є релігійна з того, що велике, християнське. От. І був такий один дуже мудра людина, Талейран, міністр закордонних справ Франції. Він коли побачив, як під час французької революції ці революціонери, які казали, що ну да, релігія, це якби вона відживає, вона закінчується, але треба щось людям підсунути, щоб вони не один одного не повбивали, якусь ідеологію. Давайте створимо ідеологію вищого розуму. І цей Талейран, дуже мудра, до речі, людина, з такою аристократичністю, оцініть цю аристократичність його відповіді. Він на це все подивився і каже, на ці процесії про вищий разум цих революціонерів, він сказав, що нову релігію просто винайти. Треба оживляти мертвих, піднімати хворих, просвітляти сліпих, бути розіп'ятим і воскреснути на третій день. І от в радянські часи розповідали, що, мовляв, ну це основний був критерій, я це пам'ятаю, ці дискредитації церкви, що, мовляв, там раб Божий, а в Радянському Союзі всі не раби, да? Насправді, раби не ми, да? Насправді, таких рабів, як в Радянському Союзі, ще пошукати треба. А в Біблії написано, до речі, зовсім інше. От, наприклад, апостол Павло писав, ви, бо, брати, покликані до свободи. Покликані до свободи. Або правда зробить вас вільними. Це теж із Біблії. Або чи покликаний був ти рабом, не турбуйся про те, але коли й можеш стати вільним, то використай краще це. Ви дорого куплені, тож не ставайте рабами людей. Послання до коринтян. І тому суть справжніх оцих відмінностей Європи від Росії в тому, що в Європі свого часу відбулася надзвичайно глибока християнізація. От Крим історичного досвіду боротьби за свої права, боротьби міст там проти феодалів, всі разом проти королів, або міста разом в союзі з королями проти феодалів. Тут створювалась така основа системи стримувань і противаг, тобто основа свободи. Але крім того, надзвичайно важливий цей християнський код, який говорив, що всі люди зв'язані між собою і з Богом. Християнство каже, і що кожний несе свою відповідальність, незалежно від соціального статусу. І це все створювало таку картину, яка фактично витворила сучасну цивілізацію. От. А що в Залісі, наприклад? Ну, вона в Залісі вилізла із печерної доби десь приблизно років на 4 тисячі пізніше. І коли в Києві вже були там християнські проповідники і так далі, в Залісі ще В'ятичі, наприклад, ще вбивали християнських місіонерів, були язичниками, були язичницькі повстання. І взагалі християнство в Московщині дуже формально утверджувалось. Тобто ці церкви, вони самі були формальними християнами і не вимагали нікого більшого у людей. І просто люд там просто в Росії не знає, що таке причастя, що таке сповідь. Дуже довго не знав і вважав, що це роблять, цим займаються тільки якісь багатії, що це їх не стосується. Ну, коротше, суто формальність. От. А оцей християнський код, який в Європі, там було неформальне утвердження християнства, там було реальне утвердження християнства в багатьох країнах. В тому числі в скандинавських оці, які зараз є зразком добробуту і, скажімо, на прапорах яких до сьогоднішнього дня зображені хрести. От. І зараз тому йде дискусія навколо цього шоу у Франції, в Парижі. Хтось там каже, що це зовсім інша картина, не на картину «Тайна вечеря», а на картину «Бенкет богів» з Вакхом і так далі, яка так само у Франції зберігається. Я думаю, що швидше за все, оці виконавці цього всього, вони хотіли епатувати, такий, довести епатаж, сказати, що Франція, ну це така вільна країна, яка може собі
все, що там завгодно, Чарлі Шебдо сміятися там над Мухаммедом, а ми тут це, і коротше, така історія. А потім, коли нас притиснуть, ми скажемо, що вибачте, ми зовсім інакше, як ви могли таке подумати, ми зовсім іншу картину. Я так думаю, що це швидше за все десь так. От, але значно більше злочини, знаєте, Бог осміяний не буває. Це таке, такий вислів дуже, мені здається, правильний. От, і, напевно, ще більший злочин – це вбивати іскру Божу, тобто людей. Те, чим займається дуже часто Росія, яка лицемірно це все критикує. Але в той же час є в тій самій Франції і дуже глибокі християнські традиції, на якій французька культура неймовірно збудована. Нинішня французька культура, яка є, типу, до лібералізму крайнього доходить і так далі, вона збудована фактично на християнських засадах. Колись, до речі, французького короля називали найхристиянніший. Це був його офіційний титул. От. І є такий французький співак Жак Брель, хто старше, ті пам'ятають. Дуже такий гучний. От він в своєму шансоні. Ну, до речі, це не те саме, що російський шансон, тому що російський шансон – це зовсім інакше. От, це, а французький – це інакше, інша історія. От він з реально з глибокими текстами, і от він в одній з своїх найвизначніших пісень наспівав таку річ. Іноді з'являється вогонь в наших серцях, якому ми не дозволяємо світити. Ми затуляємо вухо, закриваємо очі, ми поховали своє серце і плачемо над власною безпорадністю, як собака, що виє перед смертю. Ну, така історія. Тому, друзі, якщо ми почитаємо про різні епохи, про європейську історію як цілісність, то ми побачимо, що не буде людям щастя. Якщо без відродження розуміння того, що люди зв'язані між собою і з Богом, чимось більшим, ніж просто і одне з одним, чимось більшим, ніж сусідством прикрим на планеті Земля. Да. Це про те, що написано в Біблії, це те, що у нас на кожному Майдані просто аж дзвенить. Згадайте, до речі, Майдан. Це ж просто суцільна проповідь у нас була. Молитви кожну годину. І так само в критичній ситуації в багатьох християнських країнах. Те саме було, до речі, в Фінляндії в 39-му році, коли вони відбились від російсько-фашистських загарбників так само. У них такі самі відбувались речі. От. І тому, хто такі християни? Є такий Арістід Афінський, який казав, що шикарну фразу просто. Яка, ну, ці шаблони, які були створені радянські, вона просто рве, ця фраза. Він сказав, що християни – це ті люди, які вважають, що все добре і прекрасне в світі створене для них. А в Біблії написано те, що казав сам Ісус Христос, що про християн пізнають, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. Тобто ознака християн – це коли вони мають любов між собою, а не коли вони щось лицемірно зображують, да. І вдають. Тому, друзі, знаємо це, любимо нашу країну, нашу армію доблесно і допомагаємо їй, звитяжну нашу армію. І зараз я вас закликаю допомогти 47-й бригаді, яка на Куп'янському напрямку б'є ворожі колони, одні з найбільших, які там намагалися прориватися. І потрібно, ну, це все не дарма, розумієте, це все дуже тяжкою, напруженою працею, жертвами. От, тому для поранених необхідна речі, бинти і антибіотики, і кровоспинні речі. Просто, щоб солдати могли це дуже швидко, без якихось тривалих там процедур, отримати буквально миттєво. А це буде ваш внесок в перемогу. Це буде те, чим кожен з вас зможе пишатися в своєму житті. Це ті речі, які, якщо зробив зараз, це означає, що ти їх зробив назавжди. З Богом, друзі, до перемоги. Рахунок внизу. З Богом, до перемоги.